У боях за Маріуполь загинув 28-річний Іван Штокало, військовий медик полку «Азов». Іван родом з селища Поморяни, навчався у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. У 2014 році пішов добровольцем-медиком в «Азов». За кілька днів до своєї загибелі Іванові судилося пережити біль втрати найближчого бойового товариша – водія швидкої медичної допомоги. Іван загинув у героїчному Маріуполі на Азовсталі, намагаючись врятувати життя пораненого бійця, до кінця виконуючи свій професійний та моральний обов'язок. Поморянська громада в цей гіркий час висловлює щирі співчуття матері Івана, пані Вірі, усім родичам, близьким та друзям з приводу передчасної смерті нашого земляка та героя Івана Штокала, та розділяють їх горе, висловлюємо щире співчуття родині.